Тут є Майнкрафт, дівочка, тут є медведик дуже класний. Подарунок таку книжку. Я буду книжку читати. Виноградівська бібліотека для дітей вже давно стала улюбленим місцем малечі. Єдиного, чого тут не вистачало – простору з якісним ремонтом, сучасним обладнанням та новими технологіями. І от, нарешті, таке місце з'явилося. Ми працюємо з дітьми дуже-дуже давно. У нас є величезні успіхи, маса нагород є. Але справа в тому, що інколи дуже нам потрібна матеріальна допомога, розумієте? І весь час воно якось лягає на плечі бібліотекарів. А зараз… Ми отримали завдяки цьому проєкту, ми отримали ось таке дуже гарне приміщення, де ми зможемо з дітьми проводити всілякі різноманітні ігри, забави, ляльковий театр. Ну, я думаю, що ми придумаємо ще щось. У приміщенні зробили ремонт, закупили меблі, обладнання та необхідні навчальні й розважальні матеріали. Та влаштували свято на честь відкриття. Матусі впевнені, тут їх дітям буде цікаво й корисно проводити час. Побачили вже оновлену цю бібліотеку. Дуже тут гарно, красиво. Будемо сюди заходити, по базі, як казали, проводити свій час з користю. Бібліотека чудова, персонал чудовий. Я завжди рада, коли є прекрасні умови для праці цього колективу. Дівчата надзвичайно стараються зацікавити дітей в бранні книжок, радять авторів, радять які книжки, дозволяють брати на довший термін, якщо дитина не встигає дочитати. Дуже рада, що саме ця бібліотека отримала таку можливість. В такому прекрасному місці зробили їм такий гарний ремонт, такі красиві книжки надали в користування. І це надзвичайно приємно, що в нашому місті є такий великий розвиток. Локація створена завдяки роботі волонтерської організації релокованої Сєвєродонецька. У рамках діяльності хабу передбачили надання психологічних консультацій, організацію заходів для фізичного розвитку та інші активності для соціальної інтеграції дітей. Я написала проєкт з урахуванням побажань працівників бібліотеки, бо ми проєкт закінчиться і ми поїхали робити далі іншу справу, а тут працювати людям, дітям. І тому завдяки зусиллям всіх за людей це було зроблено. До створення хабу «Кольоровий світ дитинства» долучилися також місцева влада та суміжні волонтерські рухи. До нас звернулися представник громадської організації «Кризовий медіа-центр», Сіверський Донець, пані Валентина Агафонова, і вона запропонувала свою допомогу. Це через проєкт. Проєкт називається «Кольоровий світ дитинства» і створити хаб дитячої творчості. Що нам вдалося? Завдяки їй, завдяки працівникам бібліотечної системи, працівникам дитячої бібліотеки, завдяки міській раді, при підтримці, ми зуміли зорганізувати і створити цей хаб дитячої творчості. Виникла така ідея, що створити такий дитячий простір, безпечний простір, осучаснений такий, щоб діти змогли, внутрішньо переміщені особи, змогли комунікувати з нашими місцевими, заводили нові друзів, проводили дозвілля з користю, брали участь у наших таких заходах. І тому, коли нас порекомендували як таку територіальну громаду, комунальний заклад, що саме тут можна провадити такий проєкт, створити дитячий хаб, то ми радо відгукнулися і вирішили на базі дитячої бібліотеки створити дитячий хаб «Кольоровий світ дитинства». Надалі в хабі планують розгорнути діяльність гуртків та використовувати простір для навчальних та розважальних дитячих заходів.